з нами. Рвонули! Пора! Мочи! Ой, ё, блядь, сука, пусти! А дай руку, що ти ходиш! Дебіла кусок. Ото за те, що ти мені не поміг, руку не подав, гамно. Ген 2 раза вот это упражнение делает, позвоночник не будет болеть. Ай, я думав, ти далі підеш. Ти що, диви, живий. Йо! Ух, я зробив фронт-фліп. Є, красава. Блядь, яке пиво, зараз здохнеш. Ай, ёб твою мать. Походу, Славутич було. Блять, щоб я так кидав, як ви.